На Тернопільщині побільшало випадків захворювання на ковід. Про це повідомила директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, минулого тижня захворіла 301 людина, тоді як за весь час повномасштабної війни – 3300. Як раніше ми виявляли 17-18 людей, на сьогодні це мова йде 77-67 людей. Отже, кількість випадків захворювання на ковід зростає. Це було і прогнозом Всесвітньої організації охорони здоров'я, і Міністерством охорони здоров'я про те, що на осінь кількість випадків захворювання на ковід буде зростати. Тому актуальним на сьогоднішній день залишається це дотримання карантинних вимог і проведення однозначно щеплення. За словами регіональної координаторки вакцинації Марії Павельєвої, завчора в області зробили 900 щеплень. Останній тиждень щоденно у нас зробили, щоб близько 1000 осіб вакцинується, в той час, як перед тим ми бачили в межах 350-400 осіб в день. Працює у нас на території області 60 пунктів вакцинації, вони є у всіх закладах охорони здоров'я. На сьогодні пункти вакцинації забезпечені вакциною CoronaVac і вакциною Pfizer, а також на наступному тижні ми отримаємо вакцину Johnson. 200 людей на Тернопільщині уже щепилися другою бустерною дозою, каже Марія Павельєва. Майже 70% – це є щеплення бустерними дозами. Але хочу наголосити, що крім першої бустерної дози, на сьогодні ми вже почали вакцинувати другою бустерною дозою. Другою бустерною дозою вакцинуємо осіб, це старше 60 років, тобто з групи ризик, які мають хронічні захворювання, онкопатологію, особи з 18 до 59 років. За словами Марії Павельєвої, цього року в Україні реєстрували випадки й інших інфекційних захворювань. Наприклад, дифтерії на Тернопільщині та правця на Львівщині. Дорослі мають вакцинуватися від цих хвороб кожні 10 років, каже жінка. У нас був зареєстрований випадок дифтерії. Це досить складне захворювання, скажімо так, що потерпіла або хвора була в досить складному стані, але, звичайно, завдяки проведеним заходам вона була госпіталізована, проведено їй ефективне лікування, а також проводилися всі заходи для того, щоб локалізувати цей випадок інфекційного захворювання і не допустити поширення, тому що це, скажімо так, реєструвався випадок серед внутрішньопереміщених осіб, реєструвався в місті локації, тобто там, де перебувала значна кількість людей, і відповідно, перш за все, рутинна вакцинація, вона мала би бути.